Вас вітає супермаркет «Насіння». Сьогодні я вам хочу розказати про ранній високопродуктивний гібрид детермінантного томату, а саме це томат від компанії Bayo Polfast. Я думаю, ви вже не перший раз зустрічаєте цю назву. Перейдемо до упаковки. На упаковці вказані слідуючі дані. Логотип компанії, номер лоту, скільки насіння знаходиться в пачці, а саме 5 грам, маса 1000 насінин, назва гібриду, назва культури, а також вказано, що насіння оброблено тірамом. І в самому низу ви можете знайти слоган Bayo. На зворотній стороні є дата використати до, дата пакування, та і також Bayo вказує, як потрібно використовувати дане насіння. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.